24-та спартакіада шахів та шашок для людей з інвалідністю стартувала у Миколаєві. До заходу долучились спортсмени-аматорі з різних куточків нашої області. Далі Вікторія Чернявська. У змаганнях взяли участь жінки та чоловіки віком від 18 років. Загалом зареєструвалося 66 осіб із різними нозологіями. Они пришли сюда за час до начала проведения этих соревнований. Они рады этой встрече, рады возможности пообщаться. И не то, что их необходимо проводить, не то, что нужно, их необходимо проводить для ребят. Они очень счастливы, когда они встречаются, общаются и знают, что в этот день они все будут вместе. Учасники змагались у так званих швидких шахах і шашках. На кожну партію судді виділили по 15 хвилин. Оцінювали та слідкували за грою професійні спортсмени, викладачі дитячо-юнацької школи з шахів. Люди приїжджають, заінтересовані, грають. Хочеться додати, що з'явилися перворазрядники по шахматам. Тобто майстерство учасників росте. Я сподіваюся, що в скорому майбутньому ми будемо бачити в цих соревнованнях і кандидатів майстерів спорту. Щорічно у спартакіаді з шахів та шашок беруть участь члени Миколаївського товариства глухих. Голова організації Ігор Порхун зазначає, настільні види спорту дуже популярні в їх спільноті. Себе показати на людей, подивитися. Це є моїм хобі. Я таким чином відпочиваю. І також я радію, що я разом знаходжусь із своєю спільнотою нечуючих. Учасники спартакіади розповідають, старанно готувались до змагань та розробляли власні стратегії перемоги. Необходимо играть, необходимо себя настраивать только на выигрыш. Ну и, конечно, надо знать основы шахмат, надо знать, как выступать, надо знать силу соперника. Я считаю, что это искусство, это спорт, это образ жизни. Організатори заходу планують і надалі влаштовувати подібні змагання та запрошують усіх охочих на щоденні тренування до шахового клубу. Вікторія Чернявська, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.